Всім привіт! Привіт вам з Москви, з Червоної площаді. Зараз вам покажу сорти меду, які представлені в центрі Москви, в центрі Росії. Ми з хлопцями з змагань повертаємося. О, там банда наша. Зараз 2:30 ночі. Ну, їдемо з змагань з Ярославля і вирішили повернути. Подивитися сюди. Але тут, на жаль, свято, масляниця, і перекрили площу, не пускають взагалі. Але тут є на що подивитися, погуляти. Коротше, красота. Я там бачив на вітринах, якби виставковий, там такі магазини на першому поверсі, і там є крем-мед різний. Я був взагалі шокований. Зараз вам покажу. Ось така вулиця там освіщається так аркою. І ось тут на першому поверсі йдуть магазини. Тут йде спочатку одежа, а там йдуть продукти. Зараз ми підійдемо до баночок меду. Я буду дуже приємно здивований цим. На жаль, там ціни нема, не вказана ціна, де як виставковий. От, напевно, в цьому магазині тут універсальний магазин, головний. У нас нема часу, я би зайшов, подивився, по чому там ціна, але ми спішимо, нам ще їхати на Україну. Так, норс починається, тут йдуть баночки з консервами всякими, консерви, тут теж консерви, олія. Так, і во, ребята, втикайте. Я так швидко прибігаюсь. Дивіться, медики всякі. З горіхами. Аналогічно. Тут. І це перше у нас було вікно. Таких вікон тут є троє. Батарея трошки мене сідає, тут кава. Молодь гуляє. Тут теж кава. Астроном номер один. Ах, не встигаємо до нього зайти. Так, де? Батарея сідає в телефоні. Замерзає телефон. Тут шоколад. О! Що? Гуд! Ну тут дивіться, які прикольні штуки. Набори меду. Вашого там набори великі теж йдуть, тут малі набори. Good. Що там пише? Мед суфлі. Зроблено в Росії. Мед суфлі, прикинь? Що за суфлі? Ну, якість, звісно, в мене камери. Няхті. Так, тут якісь теми теж. Що, пацани, ви знайшли собі своє, да? Сир, да. Лада, смотри, сколько. Ой, опять тут іде. Це не мед, Іван. Та як не мед? Чекайте секунду, чекай. Іди туди, іди, дивися. Луговой. Луговой медик. А це гірчиця, мабуть. Ні, вишня в шоколаді. А, це якась фігня. Коротше, вой ще тут. Закристалізувався. І тут теж. Красна площадь. Бачили, да? Пишуть. Розпочинається ця прикольна вулиця. А? Давай. Чемпіон світу з ММА. Пригає тут. Ребята, всім пока. Привіт з Москви. Всім удачі. Салам алейкум.